Пропоную Антону порівняти два числа. Мінус 5,6 у квадраті та число 0. Мінус 5,6 у квадраті – це додатнє число, тому що показник парний. Тобто мінус підносимо до парного степеня, маємо додатнє число, тобто плюс. Пишемо, це буде 5,6 у квадраті. Так. Порівнюємо це число з нулем. Воно буде більше, ніж 0. Додатнє завжди більше, ніж 0. Тож дані числа знаходяться у якому відношенні? Степінь або квадрат числа мінус 5,6 більше, ніж 0. Антон правильно виконав порівняння, отже ми завдання виконали.